Привіт усім! Тож яку закваску для випікання хліба обрати? Виноградну чи медову? Ось це задача, з якою я сьогодні розбиратимусь. У мене є дві закваски Levito Madre – виноградна та медова. Хочу залишити лише одну, щоб не доглядати за обома. Сьогодні я подивлюсь, яка з них сильніша, на який вийде кращий хліб, тобто вищий, і тоді вирішу, яку залишити собі. Потрібно підготувати обидві закваски, щоб вони доросли до піку, а потім на кожній замісити тісто на хліб. Якраз час підгодувати закваску, думаю, вам видно, що вона вже пройшла свій пік і почала осідати. Беру дві одинакові баночки, усе роблю порівну. Відбираю одразу 100 г медової закваски, додаю 50 г води і 100 г борошна і замішую тісто. Мішу приблизно 2 хвилини. Даю тісто відпочити хвилин 5, а потім вимішую ще хвилину. Після цього вона стає такою м'якою та гладенькою. До речі, це відео буде також як інструкція для тих, хто не знає, як правильно підготувати закваску. Оскільки це закваска Levito Madre з вологістю 50%, то берете 100 г закваски, тоді коли вона вже пройшла пік росту. Це легко побачити. Верхівка закваски вже не куполоподібна, а більш вирівняна і починає опадати. Натяг поступово спадає після того, як закваска підніметься від мітки, яку ви заздалегідь поставите за допомогою канцелярської резинки або маркера. Мені більш подобається ставити мітки за допомогою резинки. Саме в цей момент її потрібно підгодовувати, а не по годинах, як вважають багато хто. Закваска, яка стоїть при кімнатній температурі, може виростати і за 4 години, а може і за 7. Усе залежить від температури в приміщенні та сили самої закваски. В ідеалі, якщо при температурі 22-25 градусів закваска збільшується втричі за 6-7 годин, це ознака сильної активної закваски. Але повторюся, це може статися і швидше. А якщо в кімнаті прохолодніше, або закваска ще слабка, процес буде довше. Тут немає єдиного рецепту. Усе залежить від ситуації, але базові принципи важливо розуміти. Медову закваску підгодував, поставив мітку, те ж саме роблю і з виноградною. Беру 100 г закваски, додаю 50 г води та 100 г білого борошна, звичайного, з вмістом білка не менше 10,3%. Замішую, перекладаю у банку і ставлю мітку. Зараз ще вирощую житню закваску, тож скоро буду пекти житній хліб. З часом зніму відео про те, як виростити житню закваску, ну і звісно, як спекти на ній ароматний і смачний хліб без дріжджів. Поставив позначки, де виноградна, а де медова, щоб усе було чесно. І нічого не переплутати. Залишаю при кімнатній температурі. Минуло рівно 6 годин, закваска чудово виросла, ви самі це бачите. Правда, закваска на меду підросла трохи менше. У мене велике прохання до вас. Підтримайте мене вподобайкою, коментарем та підпискою. Відбираю одразу 60 г виноградної закваски, дуже рекомендую, якщо ви працюєте з закваскою, користуватися вагами, так як тут бажано все вірно відміряти. Додаю 210 мл води, залишаю на кілька хвилин, щоб закваска трохи розм'якла, так їй буде легше розчинити у воді. Далі так само відбираю 60 г медової, додаю 210 мл води, розчиняю закваску у воді. Ще раз наголошую, усе роблю порівну. І для виноградної, і для медової закваски. Додаю 300 г білого просіяного борошна і замішую тісто. Тісто замішувати сильно не потрібно. Його потрібно зібрати докупи і щоб борошно повністю зволожилося. Це займає кілька хвилин. Так само розчиняю закваску, додаю борошно, замішую тісто і збираю тісто докупи. Мене дуже дивує, коли я чую, що в рецепт додають і закваску, і дріжджі. Скажіть, а ви так робите? Чи можливо люди просто не розуміють, яку саме функцію відіграє закваска при замісі тіста? І для чого вона взагалі потрібна? Адже якщо вже використовуєш дріжджі, то закваска стає просто зайвою. Можна просто пекти на дріжджах, швидше і без зайвих зусиль. Але ж сила закваски не лише у бродінні. Вона формує структуру, розкриває глибокий смак, робить хліб легко засвоюваним. Це зовсім інша якість і інший підхід. Живий природний процес. Так, він повільніший, але він того вартий. Накриваю тісто та залишаю на 1 годину для автолізу.
Далі розчиняю у 15 мл води 5-6 г солі, поступово додаю до тіста і кілька разів складаю його по колу, як на відео. Продовжую, поки тісто не стане таким, знаєте, пружним. Потім перевертаю тісто, підкручую його під себе, знову накриваю та залишаю ще на 35-45 хвилин, залежно від температури в приміщенні. Комфортна температура для роботи з закваскою 22-25 градусів. Але можливо працювати і при нижчих чи вищих значеннях. Єдине, що в таких умовах тісту вже потрібно приділяти трішки більше уваги. І з другим нашим хлібом роблю те саме. Додаю сіль, складаю, підкручую і знову накриваю. Залишаю на 35 хвилин. Минуло 35 хвилин, роблю друге складання, як ви бачите на відео. Відразу відділяю тісто, потім складаю його по колу кілька разів, поки не відчую натяг тіста. Закваска вже активно працює, на тісті видно бульбашки, все йде як має бути. Накриваю і роблю те саме з другим тістом. Пройшло ще 35 хвилин. Роблю вже третє складання, так само, як і минулого разу. Дивіться, якщо тісто липне до рук, можна трохи змочити їх водою. Лише так, щоб руки були трішки вологі. Будь ласка, напишіть в коментарях, який хліб вам більше подобається. Білий, цільнозерновий чи можливо житній. А також, якщо у вас є улюблений рецепт хліба, поділіться ним у коментарях. Цікаво буде почитати, а можливо й приготувати. Якщо у вас виникнуть запитання щодо закваски чи цього рецепту, задавайте їх сміливо в коментарях. Я буду старатися всім відповісти. Ну і як завжди, якщо вам потрібна закваска, ви можете її виростити самостійно, посилання на рецепт залишу в описі під відео, або замовити її у мене, як суху, так і живу. Посилання також в описі під відео. Знову накриваю і залишаю ще на 35 хвилин. Потрібно зробити ще одне четверте складання, і це вже останнє. Складаю, як і минулі рази, накриваю і залишаю ще на 35 хвилин. Присипаю поверхню трішки борошном, перекладаю тісто на стіл і роблю предформовку хліба, як на відео. Роблю все однаково, що для одного, що для другого хліба. Накриваю і залишаю на 10 хвилин, щоб тісто розслабилося. Формою присипаю борошном і починаю формувати хліб. Хлібну заготовку перевертаю на зворотній бік, розтягую тісто, складаю, скручую в рулет трішки з натяжкою. Защіпую краї зверху і з боків. Формую тісто по колу і перекладаю у форму. Зверху трішки притрушую борошном, те саме зробив і з другим хлібом. Накриваю целофановим пакетом і закріпляю резинкою.
Даю хлібові годину розстоятися при кімнатній температурі, а потім відправляю на холодну ферментацію в холодильник на ніч, приблизно на 8 годин. Зранку дістаю з холодильника, перекладаю на пергаментний папір, роблю надрізи і відправляю в розігріту духовку. Випікаю при 240 градусах, на дно духовки ставлю гарячу воду, печу так 20 хвилин. Потім знижую температуру до 200 градусів, прибираю воду і випікаю ще 10 хвилин. Ну і що можу сказати з приводу того, яка закваска краще? Виноградна чи медова? Як видно по хлібу, вони вийшли одинакові. Хоча медова закваска підросла трохи менше. Можливо, це тому, що виноградна закваска на півроку старша. Але росте добре і та, і інша. Медову я виростив для експерименту, вона також чудова. На ній усе гарно виходить. Мене часто запитують, чим вони відрізняються. Скажу чесно, для мене нічим. За смаком не відчуваю різниці. По якості підйому також усе добре. І ось такий гарний хліб вийшов. Даю йому охолонути і тоді можна нарізати. Мій висновок такий. З винограду якісну закваску можна виростити тільки восени, а з меду цілий рік. Домашній і справжній мед, підкреслюю, якісний мед можна знайти в будь-яку пору. Можливо, якщо зробити якісь лабораторні дослідження, то й виявляться якісь відмінності. Але за результатами випічки рекомендую як виноградну, так і медову. А вже вибирати вам. Бажаю всім вивести якісну закваску і їсти справжній хліб, який несе лише користь. Всім вдалої випічки і до зустрічі у наступному відео.